Привіт усім нашим маленьким телеглядачам. Сьогодні продовжуємо з вами говорити про цікаві факти на світі, які взагалі відбуваються навколо нас, і що можна побачити такого, знаєте, цікавенького, інтересненького у тому, що може навіть здаватися на перший погляд дуже і дуже невеселим. Вітаємо ще раз. Привіт. Привіт. І, знаєш, перше запитання для тебе, як завжди, вже класичне таке запитання. Ти знаєш, як можна створити вдома цю димовуху, яку то роблять дуже часто? Хлопці полюбляють бавитися. Ні. Є такий підступний один спосіб, насправді, але я вам його не розповім, тому що ви будете його робити, а потім всі будуть скаржитися. Я знаю цей спосіб. Не знаєш, так кажеш? Ні. Взагалі розумієш, що таке димовуха? Ну, наверное, то, що димиться. Те, що димить, да, насправді, те, що виділяє дуже-дуже багато диму, головне, щоб то була не пожежа, тому що пожежа – це небезпечно, а якщо ми кажемо зараз за мега-димовуху навіть, то це все, в принципі, у нас безпечно відбувається, тому що разом з нами її робить зазвичай якийсь науковець, який 100% розбирається у цій справі, і в нього все зазвичай під контролем. Тому, от знаєш, як, я не знаю, я пам'ятаю, що ми колись у школі намагалися робити різні димовухи. І від того було не дуже весело нам потім, особливо, коли наших батьків починало викликати і казати, що ви там ваші хлопці натворили, 5-10, тому взагалі ругайте їх, сваріть і тому подібне. Ну, буду сподіватися, що бачиш, от є у нас така чудова рубрика, де нам професор Антошка допомагає просто робити усілякі такі от, просто, знаєш, інколи навіть скажені речі. І все це в рамках отаких безпечних, що насправді можна зробити вдома, але обов'язково під наглядом дорослих. І отримати від того навіть задоволення, від того, що начебто якась така, знаєш, і справа така, яку тобі хотілося зробити, тобто чи димовуха там, чи якийсь експеримент провести. І від того всі залишилися цілі, неушкоджені і нічого не пошкоджено. Кажи, будеш повторювати, якщо дізнаєшся, як робити цю мега-димовуху? Думаю, попробую. Спробувати можна, да, насправді? Ну, не будемо більше балакати, одразу будемо переходити до нашого наступного відеозапису і дивитися, уважно повторюю, дивитися, як зробити власноруч мега-димовуху. Привет, друзья! С вами профессор Антошка и моя юная помощница Амина. Класс! Что же мы будем делать? Мы сегодня будем с тобой проводить эксперимент. Мой самый любимый эксперимент, который называется мега-дымовуха. Хочешь ее здесь устроить? Да, да, хочу. Итак, друзья, нам потребуются защитные перчатки. Амина, одевай перчатки на обе руки. И нам потребуется наш сухой лед. Очень-очень холодный. Итак, возьмем весь сухой лед. Ну что, справляешься? Да. Давай. Возьмем весь сухой лед, и нам нужно его высыпать в нашу посуду с теплой водой. Абсолютно весь. Готово? Да. Держи миску. А убирать быстро? На счет три. Один, два, три, высыпай. Итак, друзья, посмотрите, мега-дымовуха получилась. Круто? Да. Круто. Сухой лед выделяет углекислый газ, и так как он тяжелее, чем воздух, он опускается вниз и заполняет всю нашу аудиторию. Ну что, тебе понравилось химичить? Да. Тебе понравилось проводить эксперименты? Очень. А все почему? Потому что наука – это круто. Давай вместе скажем. Наука – это круто. Ну что ж, друзья, до новых встреч. С вами был профессор Антошка и моя юная помощница Амина. Пока всем. Пока. Отак от виявляється, все начебто дуже навіть просто, можна створити такий експеримент власноруч. Правда, виникає одне питання про те, де взяти сухий лід. Ти знаєш, що таке сухий лід? І що він взагалі буває сухим? Тому що, як на мене, от просто зазвичай звик, що лід, якщо там бурулька десь на вулиці чи щось, береш до руки, вона починає танути, правильно? А да. Тут навіть якийсь сухий лід, який, до речі, можна навіть так от по повітрю носити деякий час, і нічого з ним не буде. Виявляється, отакий от дуже простий експеримент, безпечний навіть, і димовуху можна зробити, якщо взяти там приблизно трохи водички теплої бажано, і потім після цього всього сухий лід просто туди закинути. Але це потрібно робити дійсно краще
за все з водою, тому що вода, окрім того, що починає парувати, вона ще починає, знаєте, такі бульбашки дуже-дуже сильні виділяти і від того може заляпати все, що знаходиться навколо. Тому найкраще для цього підійде виключно газована або просто навіть краще просто звичайна вода, яка підігріта, ну, як мінімум градусів 50-60. І хочу вам одразу сказати, якщо ви будете вже гратися, робити цей експеримент, ніколи не варто брати пляшку якусь там із газованою водою, солодкою чи не солодкою і кидати туди сухий лід. Тому що реакція почне відбуватися, і так як там немає простору, да, вільного місця, вона почне от надвишок вологи, просто надвишок води почне підійматися струєю, і така струя може просто забризкати все, що навколо її. Уяви собі, начебто безпечний експеримент проводиш, а виявляється, що бац, і потім приходять батьки і кажуть, а що воно таке, чому стіни тут дуже такі, знаєш, забруднені чи щось тому подібне. Ну, добре, будемо відходити від цього експерименту, тому що він мені, якщо чесно, дуже до душі припав. Я колись навіть пробував його робити власноруч, дуже прикольно виходить, але будемо переходити до нашої трохи іншої тематики і продовжувати дізнаватися про породи собак. До речі, сьогодні це Валенський ратер. Собака, яка я навіть, ти знаєш, не знаю, як виглядає. Але я знаю, що ти знаєш. Да. Эта собака пришла к нам из Чехии. Это очень активный вид собаки. Они любят игры на свежем воздухе, плавать, играть с хозяином. Они очень любят своих хозяев, но всего же к одному из членов семьи они привыкли больше. Также они не очень любят посторонних, но и агрессивно к ним тоже не относятся. Да, насправді валенсійський ратер, він саме такий. От така порода, яка може звикати до людини, може гратися з вами так само, і більше того, навіть може, думаю, стрибати з м'ячиком, особливо, якщо ти її хазяїн, то вона буде робити для тебе просто все, що завгодно, і насправді їй буде байдуже. Спиш ти, не спиш, пішли гратися. Спиш, не спиш, прийшов з роботи, дуже там втомився, пішли гратися. Щось десь посеред ночі, да, 3 години, я виспався, пішли гратися. Насправді, мені здається, це дуже-дуже така товариська собака, яка може з вами гратися, просто любити вас, ото підходити, знаєте, проявляти свою увагу будь-яким чином, мені здається, просто цілодобово. Ну, не будемо більше так вас втомити, знаєте, з плітками та отакими дуже такими темними історіями, а просто пропонуємо переглянути, як ця собачка виглядає. Валенсійського ратера іноді ще називають валенсійським тер'єром. Це сама відлюдькувата порода псів. Вони зовсім не полюбляють бавитися з людьми. В давні часи собаку цієї породи вивели спеціально для полювання на щурів. Але в сучасному світі її більше використовують для полювання на кроликів. Валенсійський ратер з незвичайною легкістю продирається крізь зарості, переслідуючи звіра. А ще ратери досить енергійні, виділяються підвищеною активністю, агресивністю і моторністю. Дуже розумні, недовірливі, горді і не люблять підлещуватися перед людиною. Виявляється, отак от це дуже просто, начебто така навіть складна назва, брутальна трохи назва, але такий невеличкий добрий песик, який може продовжувати з вами гратися, ще раз гратися. Хотіла б такого собі песика? Ну, такого теж хотіла. Боже, скільки б ти цуциків хотіла собі насправді? Я отак от просто прикидую потихесенько. За одного ми казали, ти хочеш собі такого собаку, за іншого казали, також хочеш такого песика. Много хочу. Дуже-дуже багато. Да. Ну, насправді будемо сподіватися, що тепер, хоча б може вони не будуть вашими цуциками, проте можуть стати вашим улюбленцем, навіть якщо у вас їх немає. Якщо ви тепер на вулиці побачите такого дивного, ну я не знаю, чотирилапого, да, песика, то будете знати, як він називається і як з ним потрібно спілкуватися. Ну, на сьогодні у нас все, тому будемо з вами прощатися. До нових зустрічей. Пока.